Сьогодні в Україні стартувала вакцинація від ковіду. Щеплення почали робити медикам, які працюють із хворими на коронавірус. Першими дози сироватки отримали черкаські лікарі. Процес відбувався жваво та без ускладнень, запевняє наш кореспондент Станіслав Кухарчук. В Черкаській обласній лікарні небувалий ажіотаж. Заклад одним з перших в Україні отримав вакцину від ковіду. Препарат привезли по обіді. І в медзакладі відразу взялися до справи. Першим щеплення отримав реаніматолог Євген Горенко. Каже, дуже хвилювався. Чудово, все добре. Поки Євген ділиться враженнями з журналістами, у маніпуляційній кипить робота. Мобільна бригада, яка проводить щеплення, одного за одним запрошує медиків на вакцинацію. Перша сотня медиків, які отримають щеплення, це переважно ті, хто безпосередньо працює в ковідних відділеннях. Ще за кілька тижнів до початку вакцинації у лікарні склали список з 250 претендентів. Процедура абсолютно добровільна, і майже ніхто з медиків від неї не відмовився. Звичайно, що були і непогоджені. А чому непогоджені? Ось сьогодні людина вчора себе записала, сьогодні в неї температура 37,5. Да? Є така людина, яка себе сьогодні записала, маму з інфарктом її положили в лікарню. Третя впала, ногу поламала. Звичайно, що таких людей не буде. Окрім письмової згоди, в кабінеті очікування у пацієнтів обов'язково міряють температуру, перевіряють стан здоров'я. За годину до щеплення медсестра Валентина Зіненко ще надавала допомогу в ковідному відділенні. Тепер сама під пильним наглядом колег. Я ж у ковідній бригаді, як я можу не погодитися? Це для мене, це для мого здоров'я. Перед уколом хвилюються всі без винятку. Щоб хоч якось розрядити атмосферу, лікарка мобільної бригади намагається навіть жартувати. Не виникає алергічної реакції, у вас немає температури, вам вже є 18 і не вагітна. Уже, слава Богу. Оце мене теж цікавить. Слава Богу, 57 і я не вагітна. Боже, я вас вітаю. Та тремтять руки від хвилювання не тільки у вакцинованих, а й в самих працівників мобільної бригади, до складу якої входить лікар, дві медичні сестри, допоміжна сестра та водій. Поки що на всю область це єдина підготовлена бригада. Ще п'ять проходять навчання. Всякий новий процес важкий, відповідальний, переживаємо, готувалися, вчилися, не спали. Надіємося, що все буде добре. Побічних ефектів під час застосування сироватки поки що не виявлено, тож медики закликають не панікувати. Загалом Черкащина отримала 16200 доз препарату. Щодня планують вакцинувати щонайменше сотню пацієнтів. Ми починаємо з однієї мобільної бригади, яка працює сьогодні, і далі продовжуємо нарощувати. Завтра, 25 лютого, вже розпочнеться навчання медиків-тренерів для Черкаської області. І поступово будуть додаватися мобільні бригади і пункти щеплень. Аби щеплення дало позитивний ефект, через 28 днів вакциновані сьогодні лікарі та медсестри отримують другу дозу препарату. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаси.